Точно. Балкон то сверху залили. Это, наверное, они ломали. Да. Вы бывает рано? Да, через час-полтора. Если бегали, то... Пошел, думаю, плиту через горе там отрюкаться, потому что в Бразилии. И ладно. О 9 годині 9 хвилин на пункт зв'язку частини надійшов виклик за адресою Кібальчич 4, квартира 136, про пожежу на балконі. На момент прибуття підрозділу горів балкон на 5-му поверсі та почав горіти балкон на 6-му поверсі. Попередня причина загорання – це недопалок, який був кинутий з верхніх поверхів. На 5-му поверсі вигорів балкон, значить, одна кімната і коридор квартири пострадали від диму. Вони геть закоптились, там потребує квартира ремонту.